Третя чакра маніпура. Це чакра сонячного сплетіння і розташована вона в проекції нашого шлунка. Відповідає за силу волі, впевненість, самооцінку та досягнення цілей. Встаньте на коліна і випряміть спину. Покладіть руки на сідниці і закиньте свою голову назад, підтримуючи руками ваші сідниці, щоб ви не втратили рівновагу. Потім плавно опустіть голову вперед, торкаючись підборіддям до ваших грудей. І знову ж таки плавно відхиліться назад, притримуючи сідницями свою рівновагу. Повторіть так хоча б 3-4 рази для початку. Ця вправа приводить в рівновагу нашу чакру Муладхару та елемент вогню.